За такою нехитрою технологією роками користувались мешканці одного із будинків, не облікованої водою з загальноміських мереж. Ця двоповерхівка знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 43. Голова ОСББ, що відповідає за обслуговування цього будинку, твердить, нічого не знала про такий спосіб відбору води мешканцями, бо двірника тут немає, відповідно подвір'я прибирають власники квартир самі. Сьогодні, 1 червня, безоблікове приєднання до мереж водопостачання було виявлено відділом безпеки КП «Водгео». Можливо, тут була колонка, але ми бачимо, що ось іде кабель, який для поливу безпосередньо, і ви ж бачите, що тут три незаконних врізки абсолютно. До речі, я вам хочу сказати, що в нас інформація на сьогоднішній день дуже багато. За цей місяць ми відділом безпеки пропрацювали дуже великий об'єм інформації, те, який у нас є на підприємстві. І ми чекали, місяць чекали, що люди прийдуть. Прийшло не багато, не мало, десь до 50 абонентів у нас зареєструвалися з незаконними врізками. Але дуже багато є у нас інформації, де є ще незаконні врізки. Тому зараз відділ безпеки буде звітувати щодня. Працівники ВодГЕО припускають, що біля цього люку колись була колонка, яка була єдиною точкою, де мешканці брали воду. Адже будинок старого зразка і мережі водопостачання були до нього підведені пізніше. Колонку зрізали, а місцеві винахідники і змайстрували конструкцію та незаконно брали воду для технічних потреб. Всі обставини будуть тепер з'ясовувати працівники поліції. Винні будуть притягнуті до відповідальності. А директор КП ВодГЕО запевняє, відділ безпеки підприємства і надалі буде посилено працювати для пошуку крадіїв води. Шановні мешканці міста, вчора закінчився місячник добровільного оформлення незаконних врізок. Сьогодні перший день і у нас, як то кажуть, перший показник. Тараса Шевченка, 43, виявлено аж три незаконних врізки. Тому я хочу сказати, що так буде щодня абсолютно. Відділом безпеки продовжується відпрацювання міста. І сьогоднішнього числа по кожному такому випадку буде викликатися поліція і буде відповідне реагування. Тому ми дали місяць мешканцям міста для того, щоб документально оформити всі незаконні врізки. Хто не прийшов до нас, ми тепер йдемо до вас, до кожного незаконного абонента. Буде нараховано штрафні санкції і плюс кримінальна відповідальність за незаконне використання питної води. А на кого? Якщо це біля будинку, то на весь будинок? Я думаю, що правоохоронні органи дадуть відповідну правову оцінку, і буде прийнято відповідне рішення і я думаю, що винні особи будуть покарані. Але саме основне для підприємства – це зменшення втрат, тому що це наші втрати, це баланс підприємства, який дає можливість нормально, стабільно працювати. Це наші втрати, які ми не повинні допускати в майбутньому і тим паче для нового підприємства, яке зараз плануємо розвивати.